Всім привіт. Дивіться, покажу, який чорний, чорний матовий дисплей класний. Дивіться, він матовий. Ідеальний просто. TFT. Якісний, матовий. По-справжньому чорний колір, дійсно чорний. От можете побачити. От дроти кольорові, а він який чорний, насичений. Кольори дійсно вражають. Якість картинки. Лічильник можна під'єднати будь-який з усіх існуючих в світі. Зараз тут SBM-19 під'єднаний. Досить великий ось такий лічильник, але швидкий. Дивіться, як реагує на GS-19 світофільтр. От я підношу. Дивіться графік на дисплеї дозиметра і забираю. Миттєва яка реакція, клас. Дивіться, знов підношу і забираю. Як чудово реагує. Ну і зелений, жовтий і червоний кольори показів. От. Норма. Увага і небезпека. Те, що всі люблять так. От. Москальську мову можна забрати, її, напевно, взагалі ми видалимо. Буде тільки англійська, міжнародно прийнята, і українська. Можливо, французьку ще додамо. І досить. От можна погасити дисплей, а дозиметр повністю працює. Розбереження максимальне. От, ну і між режимами можна перемикатись так, або от в режим гамма миттєво однією кнопкою. Обнуляти покази, обнуляти статистику. От режим гамма, бачите, усереднення, накопичення йде, по графіку це чудово видно. От, похибка 8,36% точно. От, і одною кнопкою в режим пошуку можна перемкнутися миттєво. Ось так. От. Кому цікаві предзамовлення, контакти є в описі під цим відео, щоб зв'язатися зі мною напряму. І можете записатися в чергу без жодних предоплат. І ви будете перші в черзі на відправку готових приладів.
на які гарантії буде в нас від 2 до 10 років на кожен прилад. Ну все. Всім до нової зустрічі.